Формадол – таблетки від головного болю. Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму у студії я. Тарас Загородній, політичний експерт, долучається до нашого ефіру вже. Тарасе, мої вам вітання, слава Україні. Доброго дня, героям слава. Пропоную от нашу розмову розділити на два таких блоки, поговорити про те, що відбувається в Україні, що обговорюють активно в медіа середовищі, і про те, звісно, що відбувається в наших ворогів, наших агресивних сусідів. Якщо говорити про Україну, то от керівник Офісу Президента дав таке розгорнуте інтерв'ю журналісту Дмитру Комарову, і в ролику Андрій Єрмак вперше прокоментував інформацію про його начебто співпрацю з ФСБ Росії. Він каже, що всі ці закиди про співпрацю з ФСБ йому смішно чути. Він каже, що перші розмови, пригадує, з'явилися ще тоді, коли він був на перемовинах у Нормандській четвірці, і каже, що він був дуже важким перемовником, і саме тому в анонімних російських телеграм-каналах з'явилася така інформація. Потім цю тезу активно підхопили в Україні, зокрема, і політики українські. От на вашу думку, чому взагалі от зараз він коментує це і з'явилося це в інфопросторі? Ну, дивіться, в Україні, на жаль, знаєте, є така, як сказати, крайнощі або зрада, або перемога. І тому цією от емоційною зрадою або перемогою часто користуються як наші вороги, так і користуються в тому числі деякі кола у всьому світі, тому що такими людьми досить легко керувати, легко закинути зраду або закинути перемогу, і тоді можна розділяти суспільство. Тому ми повинні виходити з бути менш емоційними в оцінках, в тому числі дій політиків. Я не є великим фанатом діючої влади, є недоліки, є і переваги, як і попередніх влад, в тому числі. Тому, звичайно, що пан Єрмак, ну, озвучує це питання, тому що вони часто лунають у сучасному інфопросторі. І, ну, відповіді на це питання, ну, мабуть, є те, що все ж таки, якщо в дійсності є такі факти, то я думаю, що, наприклад, наші американські друзі, вони б, ну, не приймали всю діючу владу в такому складі, як там був, як це було, наприклад, на прийомі у Білому домі, де був Зеленський, Єрмак, Кулеба, Жовква та все інше. Тому я би так обережно завжди ставлюся до таких обвинувачень. А якщо є підтвердження, то, ну, вони повинні десь лунати чи мати конкретне підґрунтя. Угу. Ну і у цьому ж інтерв'ю Андрій Єрмак, от він каже, таку фразу цікаво сказав, що ми, маючи на увазі Офіс Президента, не влазимо в функціонал ні уряду, ні, безумовно, Верховної Ради, ні будь-яких інших міністерств і відомств, організацій і так далі. І тут, от як справедливо іронізують і в мережі, і журналісти, і експерти, десь має закашлятися Денис Шмигаль і поперхнутися Руслан Стефанчук. Навіщо це казати? От хто ці наївні люди, які, ну, виборці, які повірять у правдивість таких слів? Ну, тут в дійсності не зовсім так. Ну, на жаль, в Україні склалося, ну, взагалі в представленні суспільства, все ж таки президент, оскільки у нас обирається він на загальних виборах, є все рівно головою держави. І тому так склалося, що ще з часів там Кравчука, Кучми, президент все ж таки керує багатьма процесами в нашій державі, в тому числі впливає на дії уряду і впливає на багато речей в нашій державі. Тут більше питання про дуалістичність нашої Конституції, яка з одного боку визначає, що керівником виконавчої влади у нас є уряд, так? Але запитують народ, у нас запитує стосовно діяльності уряду не з уряду, а з президента. Тому що уряд та не обирає безпосередньо народ, він призначається парламентом, так? А президента обирає народ, і він вважається в очах людей головою виконавчої влади. І тому, звичайно, що адміністрація президента, зараз Офіс президента, він завжди мав вплив на дії виконавчої влади.
Це у нас так. Тут питання в тому, чи будемо ми змінювати цю дуалістичність цієї конституції. Тому що, виходячи з запитів українців на те, що українці хочуть все ж таки обирати президента і хочуть з нього запитувати, то тут краще, знаєте, вже прибрати тут таку дуалістичність в нашій конституції для того, щоб безпосередню відповідальність теж ніс президент. Ну, наприклад, взяти американський варіант керування владою, де президент є головою виконавчої влади і формує в тому числі уряд. І знаєте, ну, в Сполучених Штатах вже не існує посади президента, не президента, а прем'єр-міністра. І тоді така система, вона більш чесна, вона більш прозора і не викликає таких питань, керуєте чи не керуєте. Тим більше, що з обранням монобільшості в 2019 році, звичайно, що і офіс президента, і має великий вплив, як і на парламент. Ну, це логічно, тому що там монобільшість. Вони за результатами, знову-таки, виборів була сформована така конструкція нашої влади, яка ніколи у нас не формувалася за останні 30 років, коли є і уряд, і президент, фактично, і більша частина парламенту, більшість, вона, ну, належить одній партії. Тому тут, звичайно, що таке, я вважаю, що вплив, звичайно, існує. Це без заперечення, але я вважаю, як я вам сказав, що це слід змінювати взагалі дуалістичність нашої влади, бо приблизно така система існує ще у Франції, де є все ж таки президент, так, який обирається народом, і є прем'єр-міністр. Там вони якось у них виходить керувати країною, але зважаючи на реалії нашої країни, тут або повинен зменшити бути функціонал, як в Німеччині, наприклад, самого президента, він повинен обиратися в парламенті, тоді у нас відповідальним за це буде прем'єр-міністр, або скасовувати взагалі посаду прем'єр-міністра і, відповідно, очолювати виконавчу владу повинен президент. Ще один, можливо, політичний скандал, як його охарактеризують. В Україні триває масштабна перевірка бомбосховища. От президент згадав про це на саміті в Кишиневі. Наступного дня буквально вже міністр внутрішніх справ відрепортував про те, що обійшли 5 тисяч укриттів. Із них 5% зачинені, близько 20% непридатні до використання. Бачили ролики, що і мер Києва теж здійснив такий неанонсований рейд і навіть попросив людей залишати онлайн-заявки. І за один день до вечора там надійшло більше тисячі скарг на бомбосховища, на те, що вони зачинені і непридатні. І от ми з п'ятницю з вами починали говорити про цю історію. Зараз у розвитку, що ви можете сказати от про ці політичні претензії проти мера? Чи замирять ситуацію Кличко і Банкова? А це те, що це те, що я й попередньо говорив, дуалістичність влади в нашій державі. Ну, наприклад, в нас є такий атавізм, який ще живе з часів Кучми, атавізм, який називається Київська державна міська адміністрація. Тобто у нас Київ, ну, начебто всі обирають мера, так, а все рівно існує державна адміністрація, хоча за логікою вона не повинна існувати, тому що чим відрізняється мер Києва від, наприклад, мера Дніпра, мера Харкова чи мера Одеси, таких великих наших міст. І тому у нас тут виникає питання, хто тут винуватий в даному випадку, в тому смерті жінки з дитиною, хто винуватий в тому, що на запроваджені, не перевірені ці бомбосховища і так далі. І тоді один на одного тикає пальцем, і ми не знаємо, з кого відповідати, з кого брати відповідь. Якщо виходити з логіки, взагалі, цивільного захисту населення, це взагалі справа уряду. Уряд повинен був визначати і керувати безпекою в рамках всієї країни, в тому числі йдеться про цивільний захист, мається на увазі про бомбосховища, тому що, ну, не функція місцевих органів влади керувати безпекою.
Безпека – це загальне національне благо, яким повинен керувати, централізовано. Єдине, що в даному випадку, я теж не є, знаєте, великим фанатом там міської ради, є у них там теж недоліки, але якщо виходити знову таки з часу, в якому ми зараз перебуваємо, безпека – це все ж таки більше питання до центральних органів влади, але місцеві органи влади могли б ініціювати це питання і запитувати, наприклад, уряду, а що нам от робити? В нашому підпорядкуванні, знов таки, власності громади існує деякі бомбосховища, так, в якому режимі вони повинні працювати. Ну, наприклад, якщо вони постійно будуть відкрити, то хто буде відповідальний за безпеку, щоб там, вибачте, бомжі не збиралися і багато чого іншого там не були там. Чи, як кажуть, у мережах не виносили лічильники або ще якісь прилади. От це правильно. Далі, хто це повинен зберігати? Де це інструкції для того, щоб слідувати органам влади? Куди спрямовувати кошти? Спрямовувати кошти, наприклад, на збільшення той самої муніципальної варти, чи для того, щоб вони охороняли ці бомбосховища та відповідно за них відповідали. Хто за них повинен відповідати? Це все ж таки ДСНС повинен відповідати в місті? Чи є чітке розголошення, що частина управління, які безпосередньо належать владі місцевій, повинні це за це відповідати. Тобто я тут бачу неузгодженість, але отут чітка провина уряду. Чітка провина уряду, тому що цивільна безпека і все, що з цим пов'язане, це функціонал безпосередньо центральних органів влади. Ну ось, можливо, буде якась певна реакція, зважаючи вже навіть на той звіт від міністра внутрішніх справ про те, що понад 1000 із 5000 обійдених бомбосховищ непридатні. Добре, ще один скандал. Секретар РНБО Олексій Данілов порадив забиратися з політики нардепу Максиму Бужанського від «Слуги народу», який відмовився переходити на українську мову в ефірі наших колег на телебаченні. І от Данілов каже, що це, як він висловився, недобитки російського світу. На вашу думку, на що розраховують от нардепи, які свідомо зараз так нахабнінюють? І чи буде якась реакція від «Слуг народу»? Бо в соцмережах люди вже іронізують, пишуть, що якщо «Слуги народу» так люблять Бужанського, то, можливо, скоро вони запросять і Сальдо, і Царьова. Ну, дивіться, з Бужанським зробити нічого неможливо, тому що він є нардеп-мажоритарник, так, а не списочник. Якщо б він був списку, то теоретично можливо було його виключити, або щоб він пішов зі своєї посади там, да. Але тут знаєте, теж питання бажання. Ну, дивіться, пам'ятаєте історію з Трохіним? Трохіна все ж таки дотиснули, упевнений, в тому числі, ну там не тільки правоохоронні органи працювали, а в тому числі «Слуги народу», тому що він для них був занадто токсичним. І стосовно Бужанського, я думаю, що тут повинен бути тиск громадськості та суспільства над тим, щоб, якщо людина дозволяє себе так поводити в той час, коли йде російська агресія, в публічному просторі не використовує українську мову, то це позиція. Це позиція, тобто це ж не випадковість. Там, знаєте, збився на російську мову, наприклад, в ефірі, буває таке, але це була позиція. Це означає, і свідома, що, напевно, розкачування цього скандалу. Так, тим більше, що пан Бужанський до цього, ще там і в 19-му році, пам'ятаєте, він не вставав під час шанування і Небесної Сотні. У нього були історії, пов'язані з тим, що він не висловлювався, і те, що занадто багато у нас там гонінь на російську мову і так далі. Тобто це людина з історією, і звичайно, що я не виключаю, що він вже дивиться майбутнє, намагається зайняти якусь нішу, яка у нас, на жаль, в суспільстві буде існувати, що ну відсотків 5-10 людей в нашій країні досі будуть любити Путіна і Росію. Це даність, ми повинні це розуміти. І тому я не виключаю, що вони десь думають, що далі будуть робити у політичному житті.
Добре, згадали Путіна, переходимо туди. Поки от в Кремлі запевняють, що все йде за планом, у Держдумі вже повільно почали прозрівати. І от таку цікаву заяву зробив Константін Затулін, який є заступником голови комітету Держдуми з питання СНД. Він каже, що жодних із цілей так званої СВО Путін не досягнув в Україні, і навіть про нейтралітет України говорити сенсу нема, не те, що вже про денацифікацію чи демілітаризацію. От це тепер у Держдумі з'явився такий, ну, свій песиміст Гіркін. Чому зазвучали такі заяви? Ну, це ознаки ерозії російської влади. Це ознаки того, що вони розуміють, що вони знаходяться в тупіку. Вони розуміють, що Україна здаватися не збирається. Вони бачать, що війна вже переходить на територію Російської Федерації. Наприклад, Білгородська область, Брянська область і так далі. Польоти невідомих безпілотників над Рубльовкою викликали більше захоплення у росіян, ніж ненависті. І тут виникає ще питання, а що більше ненавидять росіяни, наприклад, які не живуть в Москві, Україну чи Москву як центр цієї імперії. І тому, звичайно, що вони теж вже починають промацувати ґрунт на предмет, що вони будуть робити у постпутінську епоху. Тому що, за моїми спостереженнями, десь з осені минулого року ми вже бачимо, що російські еліти, особливо після того, як вони були змушені під ударами української армії піти з Херсону, навіть вже російські еліти в більшості свої повірили в те, що війна програна. Якщо після Харкова у перемогу України повірили на Заході, то після Херсону вже навіть є впевнений в Росії. Тому сам фактор програшу Росії у війні в Україні є вже предметом внутрішньої політичної боротьби. Ми вже це бачимо на прикладі Пригожина, який активно починає розігрувати в тому числі цю карту, тому що Пригожин – це ледь не єдиний публічна фігура в Росії, яка зацікавлена в військовій поразці Росії. Чому? Тому що це призведе до руйнування путінської влади, і він матиме шанс здобути частину влади, і в тому числі брати участь у перерозподілі власності, тому що в Росії завжди це викликає падіння влади, перерозподіл власності. І тому це ерозія починається, і тому от різні гравці, вони або намагаються... То знаєте, тут за моїми спостереженнями, тут декілька сценаріїв вони намагаються прокрутити. От нещодавно я бачив на пропагандісти на НТВ, говорили, що припинення війни це теж буде вважатися виграшем в СВО. Ну, невідомо в якому форматі, звичайно, що припинення війни, тому що, звичайно, вони хотіли б залишити за собою окуповані території, але українська армія їм це не дасть. І плюс це, звичайно, побоювання стосовно того, що відбувається вже безпосередньо на території Російської Федерації. А на території Російської Федерації відбувається те, що російські еліти не очікували. Проти них запущений такий самий гібридний сценарій війни, оце Білгородська область, Курська область і так далі, які вони сповідували останні 500-600 років, які дозволили їм завоювати таку величезну територію. Тобто це гібридна війна, тільки вона запущена навпаки. Ну, умовні трактористи, шахтарі Білгородської області отримали в воєнторзі зброю, у них є російські паспорти, і відповідно вони запускають процеси руйнування вертикалі влади в Російській Федерації. І це передумова гарної громадянської війни на території Росії. Це перше. Далі. Я думаю, що і російські еліти вже зрозуміли, я впевнений, до речі, що це було узгоджено західними країнами, і вони розуміють, що тепер одним з центрів легітимності російської влади буде Київ і буде Україна. Чому? Тому що зараз іде дискредитація Путіна, іде дискредитація російського керівництва.
А після війни, я думаю, що Україна може пропонувати Заходу стосовно російських еліт доктрину так званого обмеженого суверенітету. Це полягає в наступному, що вони будуть пам'ятати і завжди озиратися на Київ. Чи прилетить з Києва щось, так? Який настрій у СБУ і пана Малюка? Чи знаходяться вони в списках на отримання виробничої травми несумісної з життям? І багато чого іншого. А це означає, що вони завжди тепер будуть змушені озиратися на Київ, тому що силова компонента на вибивання російської еліти в Україні, в принципі, ну, така ліцензія, я думаю, надана. І Україна повинна цим користуватися, тому що це в наших, в тому числі, інтересах. Невідомо, в якому форматі буде, що буде відбуватися в Росії. А ми не знаємо, буде вона розпадатися, не буде. Я не вірю, що вона буде розпадатися. Я тут більше вірю, що вона може залишити все ж таки більшу частину своєї території під контролем. Але і ми не змінимо думку росіян стосовно України. Вони будуть завжди нас ненавидіти і будуть дуже схожі за настроями, за німцями після Першої світової війни. Тобто будуть вимагати реваншу. Але Україна може забезпечити вплив на еліти. Яким чином? Тобто ти там щось потякаєш, там якийсь пропагандист починає щось говорити на телебаченні щодо України, давайте повторимо, да? Ну, вибач, будь ласка, ти є легітимним ціллю для нашого Масада, для СБУ, так що не ображайся. Ми вас всіх попередили, що ніхто тепер терпіти цього не буде. І якщо ти вийдеш такою позицією, ну, відгрібай за наслідки. Те саме стосується політиків. Не дай Боже, хтось з вас почне знову порушувати питання, що давайте там будемо нападати на Україну, будемо повторювати. Вибачте, будь ласка, Україна терпіти і чекати цього вже не буде. Як це знаєте, останні 10 років, як вони знущалися з українців на своєму телебаченні. Ми знаємо, знаєте, як якось одна сказала, похилого віку єврейка, яка вижила в Німеччині. Якщо хтось говорить, що хоче вас вбити, вірте в це, вони хочуть вас вбити. І тому в даному випадку ми повинні контролювати ці процеси, в першу чергу, діями наших спецслужб, так, діяти за методами Масаду, знаходити таких людей і показувати, в першу чергу, російській еліті, що не треба з нами жартувати. Все, час, коли ми на вас дивилися і думали, що ви жартуєте, закінчився. Тепер Україна повинна діяти превентивно. І відповідно, ну як Ізраїль вже не чекає, поки, знаєте, на нього нападе Іран, нападуть там Єгипет, Йорданія. Вони спочатку вибили всі ці країни під час війн, а зараз от в Ірані постійно надають створити програму, ядерну програму. Там постійно чомусь вмирають ці вчені ядерники, щось там у них відбувається на їх ядерних об'єктах. А прилітають іноді літаки невідомі, які за дивним збігом стануть, які з Ізраїлю можуть прилетіти і знищують інфраструктуру, багато чого іншого. Тому вся ця історія, вони, російські еліти, відчувають цей вже тиск і намагаються знайти своє місце в постпутінському світі. Але я думаю, що вони недооцінюють того, що Україна не буде, як я вам сказав, не буде терпіти, чекати якихось інших повернення цієї військової машини знову на наші кордони і в нашу країну. Угу. Ну, просто от якщо подивитися на це зібрання, яке збирав Путін у п'ятницю, і він там сказав не дуже багато слів про Білгородщину, а от він сказав, що даю доручення обезпечить внутрішню політичну стабільність, тому що її підривають. А хто має обезпечить її? А оце питання велике, тому що рейд по Білгородщині, воно ж, а Путін же коли прийшов до влади, він прийшов до влади на гаслах, що я забезпечу росіянам безпеку в обмін на свободи. Свободи забрали, а безпеку не забезпечили. Тобто зараз вже руйнується
останній такий суспільний договір росіян з Путіним. Він показує, що він не спроможний забезпечити, а спроможний забезпечити тільки армія, яка в більшості своїй знаходиться зараз на території України, боєздатна армія. І вони розуміють, що зараз почнуть розтягувати армію, то вони прийдуть до того, що оголять фактично фронт в Україні, і це полегшить контрнаступ на території України. А контрнаступ почався вже з території Росії. Там же є ще Брянська область, там ще є Курська область, і це фактично руйнує саме, ну, я ще раз говорю, росіяни, ну, з часів Другої світової війни не відчували військ інших держав на своїй території. Цього не було ніколи. Вони ж були упевнені, що ніхто на них не нападе, у них ядерна зброя і так далі. А тепер, от вже не, вони не контролюють деякі частини території Росії. Тут ще є одне питання. Я думаю, що... Тільки коротко, бо у нас 30 секунд залишилось. Так, да, і те саме, до речі, може відбутися в Білорусі. І тут Україна може контролювати, в тому числі, владу Білорусі, що не подобається теж росіянам, які будуть змушені йти на відволікання додаткових ресурсів на окупацію безпосередньо вже в Білорусі. Дякую, Тарасе. Дякую за участь в нашому ефірі. Тарас Загородній, політичний експерт, був з нами. Далі в нас пауза і новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.